Резонанс у мережі викликали офіційні опубліковані розміри заробітної плати працівників Мукачівської ратуші. Не варто забувати про те, що чиновники утримуються коштом платників податків Мукачева, тобто нас з вами. Що ж думають про це мукачівці, зараз дізнаємось. Минулого місяця на зарплати 15 працівників виконавчого комітету Мукачівської міської ради витратили майже 700 тисяч гривень коштів платників податків народних грошей. В окремих працівників зарплати сягнули захмарних рівнів. Справжній рекорд зарплати у 78 тисяч 378 гривень, 71 тисяча 703 гривні та 62 тисячі 360 гривень. Чимало посадовців отримали 30, 40, 20 та 50 тисяч. Не менше питань викликали й зарплати старост новоприєднаних до Мукачівської об'єднаної громади сіл. Йдеться про те, що вони отримали 40 і більше 50 тисяч гривень зарплати. Нагадаємо, мінімальна заробітна плата в Україні трохи більше 4 тисяч гривень. Дуже гарні суми. Нам би хоч якусь частинку з них, напевно, і нам би було краще жити. Малі, а їм ще повісити. Коли чоловік той, що проробив 40 чи 50 років, мучився, та він має, допустимо, до 2 тисяч гривень, а вони мають скільки? Бачите самі, 45 чим. Порівнюючи з своєю заробітною платою, у мене нема слів. Нема слів просто. На жаль, ні, несправедливо. Дуже велика різниця між простими і виконуючи. Так, секретар міської ради, 62 тисячі, ого. Це нам рік працювати на таку зарплату. Простий народ має малі зарплати, взагалі по мінімальному, там до 5 тисяч, то... До 5. А більше немає, то не є за що хліб купити, а не говорити за щось інше. А, 31 тисяча. Ну, рівно 15 разів більше, ніж я пенсії. Да. Ну, що я можу сказати? Пускай би вони мали таку зарплату, як тепер тут нарисовано, ну, щоб у нас було хоча б удвічі більше, ніж в даний момент, то тоді я би ще согласен. Ну, коли в мене 2 тисячі за 38 років, що я пропрацював, 38 тисяч, з лишнім навіть, 2 тисячі пенсії, то я скажіть, будь, як це можна прожити? Свою думку щодо опублікованого матеріалу висловив фінансовий експерт Іван Білащенець. Наша влада зухвало почала підвищувати собі заробітну плату. Якщо на кінець 2018 року заробітна плата керівного складу складала понад 40 до 50 тисяч гривень, то на сьогоднішній день вона за останніми даними склала понад 70 до 80 тисяч гривень. Ви маєте собі уявити, які це заробітні плати, при тому, що сьогодні йде в Україні війна. Окрім високих заробітних плат чиновників, збитки місцевому бюджету ще наносить безпідставне використання коштів на забезпечення тих голів сільських рад Мукачівського району, які приєдналися до об'єднаної територіальної громади. Якщо брати за попередні місяці, або початок цього року і кінець 2018 року, то їх заробітна плата як голів сільських рад складала біля 10-12 тисяч плюс премії і матеріальні допомоги. Якщо брати взагалі, то до 20 тисяч. Сьогодні кожен із них отримує понад 50 тисяч. Прокоментував експерт і причини зростання рівня оплати праці чиновників Мукачівської ратуші. Я вважаю, що сьогоднішнє підняття заробітних плат – це є подарунок, це є подяка всім адмінресурсу, який спрацював на вибори народного депутата. Ви знаєте, хто із 69 округу попав у Верховну Раду. Щодо мукачівців, то, за їх словами, грошей категорично не вистачає. Скільки ж треба щомісячно середньостатистичному українцю для забезпечення нормальних умов життя, висловили побажання жителі міста. Я вважаю, хоча б 10 тисяч, хоча б, і то так, сугубо на прожиття. А так, щоб десь піти віддихнути, ні. Хоча б 15 тисяч. 15 тисяч зарплата. Щоб можна за комуналку заплатити, особливо зимову. Мусимо йти на заробітки, а так би ми помирали з голоду, напевно. Мінімум 10 тисяч. Мінімум. Це так для жінки, яка там і ще є в неї діти дорослі, які їй можуть допомогти. І ще в чомусь. Я так думаю. Ну це мінімум.